Херсонців запрошують в новий автосалон «Сузуки» на Миколаївському шосе. Відкрив салон холдинг «Автопланета». Чому саме «Сузуки»? По-перше, це славітна японська якість. По-друге, це необтяжливе обслуговування. Та по-третє, це найдоступніша ціна в цьому сегменті. У салоні представлений весь модельний ряд позашляховиків, які вже полюбились херсонцям. Для наших клієнтів ми вирішили запропонувати ще більший і якісний вибір в класі кросоверів, тому що це найпопулярніший клас серед мешканців нашого міста. Це зручні, економічні, доступні автомобілі, які полюбляють і лікарі, і моряки, і фермери, і банкіри, і юристи, і програмісти. Придбати новий автомобіль Suzuki можливо за ціною від 3,5 тисяч гривень на місяць. Консультанти в автосалоні розкажуть і про весь модельний ряд, і про переваги кожного з них, а також про фінансові механізми. Наразі весь модельний ряд Suzuki доступний до тест-драйву, а це яскрава Suzuki Vitara, сімейний Suzuki SX4 та флагман Suzuki Jimny, який порівнюють з маленьким Гелендвагеном, а також унікальна версія гібридний Suzuki Ignis. Запрошуємо вас до тест-драйву, кожного чекає великий подарунок.